Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні якийсь челендж по цим, по нішим культурам. Ось, будь ласка, наш льон. Не скажу, що він там надзвичайно чистий, але не надзвичайно. Ну, давайте, в більшості випадків він чистенечкий. Дивимося по льону. Коробочки. Коробочки. Блін. Бачите? Льон є. Тобто, колеги, що я хочу сказати на рахунок льону і взагалі нішових культур. Ми їх самі вирощуємо. Тобто, в ідеалі вам повинно в мішок попасти тільки те насіння, яке якісне вироблене. Не то, що там вирощували партнери, там ще якісь історії. Я вирощую і я маю нести відповідальність за це, і за доробку, і за те, що попаде до вас мішок. Я повинен бути, не дай Боже, що... неякісно зроблено, то це моя вина, розумієте? От про що я говорю. Тому що ми вирощуємо в нашому господарстві, будемо доробляти в нашому господарстві на класних машинах, я вам покажу буквально ось на днях. І ви будете розуміти, що це не то, що там хтось комусь щось довирощував, да, там, а там насіння різне і так далі. Ось, будь ласка, воно є, схожість, все будемо ну, визначати схожість, якого насіння. І до вас повинно попасти тільки якісне насіння і ту сумішку, яку ви хочете. Або наші стандартні 9 сумішок, які ви хочете. І пакування, яке ви хочете. Тримайтеся, успіх вам. Запрошуємо до співпраці з Інтерагролабом. Закупляйте федеральні сумішки. Це класні речі. Успіхів вам.